Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак». Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила резолюцію із закликом передати Україні російські державні активи, які зараз є замороженими в низці держав, ну і, власне, там зберігаються. Євродепутати тепер закликають всі країни, де Росія має рахунки, забезпечити ось цю передачу цих активів для відновлення інфраструктури України. Рада Європи, зокрема, закликала до створення нового міжнародного такого компенсаційного механізму під її егідою. В цьому міжнародному компенсаційному фонді планується розмістити всі активи російської держави на принципах прозорості, ну ми в тому не сумніваємося, це ж Європа, підзвітності, теж в цьому не сумніваємося, і, відповідно, справедливості при розподілі коштів. Знову ж таки, що важливо, що ця резолюція, вона має рекомендаційний характер. Тобто, по факту, вона нікого ні до чого не змушує. Вона нікого ні до чого не підштовхує. Але, тим не менше, це чергове, важливе і, можливо, доволі таке, знаєте, сміливе рішення про те, щоб ще до завершення повномасштабної війни створити цей фонд і, відповідно, допомагати з цього фонду відновлювати Україну. Було би дуже добре, якби ці активи можна було б направити ще й на військову допомогу Україні. Зокрема, щоб ми не просили грошей у Штатів, щоб ми не просили допомоги від інших наших партнерів, а щоб ми просто брали ці гроші, російські гроші, і використовували їх на зброю, яку будемо повертати потім по території Росії. Ми їх повернемо, не переживайте. Тобто собі не залишимо, все віддамо Росії, тільки в такому, знаєте, трохи інакшому еквіваленті. Ну і от щодо допомоги з Штатів, знову ж таки, поки не зрозуміло до кінця, хто за що, ми, як то кажуть, знову за цю допомогу говоримо, і говоримо з грудня місяця за неї. От лише зараз, здається, крига з кресла, але знову ж таки сподіватися на те, що цього тижня буде якесь ухвалення якогось рішення, нам з вами не варто. Тож, Білий дім, кажуть, готовий розглянути ініціативу спікера Джонсона щодо розділення одного законопроекту на 4 частини про допомогу Україні і, власне, іншим партнерам. Спочатку вони сказали, що ми не підтримуємо цей окремий законопроект, який фінансує там лише Ізраїль, тому що Україні також потрібні боєприпаси. Ну і важливо, щоб Палата представників просунулася цього тижня, щоб ми могли допомогти і Ізраїлю, і Україні, і Азійсько-Тихоокеанському регіону, повідомив речник Білого дому з питань комунікації у сфері національної безпеки Джон Кірбі. І каже, на перший погляд пропозиція Джонсона була доволі дивною, але потім ми зрозуміли, що вона справді може допомогти адміністрації Байдена надати необхідну допомогу Україні, Ізраїлю і Індо-Тихоокеанському регіону. І зробити вже зараз це в критичний момент, а не чекати ще, знову ж таки, півроку до того моменту, поки знову-таки ми наблизимося до чергового ухвалення цих 60 мільярдів доларів на допомогу для України. Про них останнім часом ми говоримо все більше, про них ми говоримо на повний голос, і цифра лунає в повітрі постійно. Про неї говорить і президент України Володимир Зеленський. Зокрема, він також додав, що у разі, якщо ця допомога не буде ухвалена, то сподіватися на перемогу, на справедливу перемогу для України стає все важче. Навіть, мені здається, від слова неможливо, тому що яку би допомогу нам не обіцяли наші партнери, але ми розуміємо, що ми дуже залежимо від цих 60 мільярдів, тому що нам необхідні і боєприпаси, нам необхідні і додаткові системи ППО, ну і нам треба планувати теж цей рік і не тільки повернення українських територій, а й утримання лінії фронту там, де вона наразі проходить. Нагадаю вам наразі, що ми критично потребуємо цієї допомоги. Її потребує Ізраїль, Тайвань на майбутнє. Україна потребує її найбільше.